У Тернополі розпочався двомісячник благоустрою. До прибирання міста закликають долучитись усіх жителів. До прибирання міста залучать комунальників, представників ОСББ. Буде проведено дві толоки напередодні Великодніх свят. Закликають прибирати не лише прибудинкові території, але й підвали. Дуже приємно, що звертається і ОСББ, і суб'єкти господарювання. Питають, як прибирати, що робити. Хочу сказати, що всім суб'єктам, всім тернополянам, що існує поняття прилеглої території. Є власна територія і є прилегла територія. Прилегла територія – це, якщо ви знаходитесь біля тротуару, біля дороги, то по тротуар. 15 метрів від будинку, або якщо будинок поруч, то середня лінія. Тобто це досить велика територія. І люди повинні розуміти, що нічийної території в Тернополі немає. Розпочали доводити місто до ладу із обрізки дерев. Попри різне ставлення тернополян, формують крони згідно з європейськими нормами. Ми зараз повністю обрізали дерева на вулиці Руській. Багато дуже людей дякують. Обрізали бульвар Шевченка дерева, так? І поступово зараз перейшли на дамбу, потім на бульвар Куліша. У нас є чітко сформований список, і по цьому списку йдемо, щоб максимально дерева привести до того вигляду, яку вони повинні бути в умовах міста. Старі дерева зрубують, замість них обіцяють посадити нові. Так, наприклад, як це зробили на вулиці Руській, де з'являться вже відомі тернополянам каштани Бріотті – саджанці з-за кордону, які не піддаються впливу мігруючої молі. Поблизу ставу, де минулого року висадили 60 саджанців на суму 60 тисяч гривень, одне деревце нещодавно зникло. Я не розумію, для чого, наприклад, людина вкрала каштан Бріотті. Каштан – дерево монстр. Воно виростає, воно знищує все навколо себе. Для чого це дерево, там, якщо посадити на дачі, то в нього нічого не буде рости, розумієте? Тому вкрасти дерево, це просто смішно. Ну, але разом з тим людина вкрала це дерево, можливо, рахує, що вона зробила щось нормальне. Це фактично людина запхала руку в кишеню тернополян, тому що це все посаджено і висаджено, проведення роботи за гроші тернополян. За деревами стежить патрульна служба міста, а злодіям загрожує кримінальна відповідальність і штраф.